Приходять гуцули до Мольфара та в нього питають: «А зима буде холодна? Чи багато нам треба дров заготовляти?» Той думає собі: «Хай краще більше дров заготовлять, ніж мають мерзнути». І каже: «Ой, зима буде дуже лютою». Пішли гуцули дрова рубати, а Мольфару самому стало цікаво, якою ж зима буде. Телефонує він в гідрометцентр і питає: «Скажіть, будь ласка, а якої нам зими чекати?» «Зима буде дуже холодною». «А як ви то вгадуєте?» «Та то народна прикмета. Якщо гуцули заготовляють багато дров, значить зима буде лютою».